червона зона скорочується. У кількох регіонах фіксують зменшення кількості інфікувань. Замість Євросоюзу до Гродненської лікарні. У таборі мігрантів у Білорусі зафіксовано спалах коронавірусу. Залізничний ретро-тур. На Кіровоградщині відновили туристичні поїздки гайверівською вузькоколійкою. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Луганщина та Львівщина цього тижня покинуть червону зону карантину. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У цих регіонах третій тиждень фіксують зменшення кількості інфікувань та госпіталізацій. Майже 7,5 тисяч випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 326 пацієнтів померло, 10,5 тисяч людей одужало. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині – понад 1000, а далі йдуть Миколаївська та Запорізька області. Там добовий приріст менше 1000. Від сьогодні українські школярі знову повернулися до очного навчання. За парти сіли учні 11 тисяч навчальних закладів по всій країні. В регіонах червоної зони карантину ходити на навчання дозволили, однак лише за умови, якщо весь персонал має ковід-документи. Нагадаю, 16 листопада Міносвіти звернулося до керівників місцевих органів влади з листом. Просили поновити очний освітній процес. В уряді сказали, що навчання у класах набагато ефективніше за дистанційне. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби, обидва на Луганщині. У напрямку Попасної ворог відкривав вогонь із мінометів 82-го калібру та гранатометів. Біля Катеринівки стріляв із гранатометів різних систем. Втрат серед наших армійців немає. Вночі ворожих обстрілів не було, повідомили у штабі. Жителі Невельського на Донеччині масово залишають селище. 45 мешканців, які жили тут до початку ескалації, виїхали вже понад 30. Від початку листопада село, яке знаходиться за кілька кілометрів від передової, вже кілька разів потрапляло під вогонь ворожих мінометів та артилерії. І це не єдиний мирний населений пункт, який постраждав від обстрілів. Ігор Левинок розкаже більше. Горе, сльози і розпач. Селище Невельське на Донеччині. Ворог двічі накривав його з важкої артилерії. Ось що залишається від оселі після прямого влучання снаряду. Кілька будинків відновити вже неможливо. А там ми були засипані усім цим хламом, який сипався на нас. Матрасами двома накриті, між двома кроватями. А це все валилося, понімаєте? Пережити таке Неля Іванівна не бажає навіть ворогам. Пенсіонерку із чоловіком довелося діставати з-під завалів. Невельське розташоване за 10 кілометрів від околиць Донецька. І саме звідти ворог наводив гармати по цивільних мешканцях. А це вже Луганщина, Муратове, за 20 кілометрів від передової. Фактично це тил. З 2014-го люди тут жили в мирі. До села проклали нову дорогу, відремонтували школу. Та кошмар війни дістався і сюди. Обстріл села Муратове розпочався близько 16-ї години. І ось тут, де працює група СЦКК, розірвався снаряд калібром 152 міліметри. А там, за деревами, ви бачите місцеву школу. Осколки снарядів летіли на шкільне подвір'я. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна. Добре, що у той час діти вже пішли додому. Немає ніякого бомбосховища ніде. Немає ніякого підвала. Ось коридор. Ось, бачите, коридор, де немає вікон. Посеред дня ворог застосовує далекобійну артилерію. В її зону ураження потрапила й наша група. Схоже, що знову, ось ми чуємо, знову розпочався обстріл. Якщо що, вон туди, вон у ямку, коротше, всі падаємо. Опа. Пані Світлана, знову у вас там щось криють? Але десь там, кажуть, на краю села. Так, держіться там. Позиції на Світлодарській дузі. Окопна війна тут не стихає. Краще під укриття, бо тут відкрито. Да, з лівого поста. З пулемета. І ось такі моменти. Наші бійці працюють вже як злагоджений механізм. Хтось передає координати, хтось відпрацьовує ціль, хтось
хтось спостерігає. Головне – ворогові дати відповідь, бо інакше обстріл може тільки посилюватись. Десь за годину ворожий вогонь уповільнюється. Глибокими окопами ми прямуємо з позиції. Минула ще одна, як кажуть бійці, буденна ніч на передовій. На щастя, без втрат. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». В іранському військовому суді напередодні почалися слухання справ щодо збиття українського пасажирського літака «Мау Торік». Про це повідомляє Associated Press. На засіданні були присутні 10 підозрюваних військових різних рангів, а також члени родин загиблих та адвокати. Більше деталей не повідомляють. Нагадаю, «Боїнг» міжнародних українських авіаліній збили в небі над Тегераном після злету 8 січня 2020 року. 176 людей загинуло, серед них 11 українців. На борту були громадяни 7 країн. Серед нелегалів, які нині перебувають у логістичному центрі поблизу приходу Брузги, зафіксовано спалах коронавірусу. Близько сотні людей забрали до лікарень міста Гродно. Один пацієнт має тяжку форму пневмонії, в багатьох – переохолодження. ВОЗ доставила на кордон першу партію гуманітарного вантажу – маски, антисептики, мило та інші гігієнічні та санітарні засоби. Проте спроби нелегалів проникнути на території країн ЄС не вщухають. Минулої доби близько 70 біженців затримали на литовському кордоні, а польські прикордонники зафіксували близько 200 спроб потрапити в країну. Прорватися намагався, зокрема, й великий гурт мігрантів. Попри те, що нелегалів нині поменшало, Варшава побоюється нової навали біженців із Афганістану. З огляду на це в Україні припускають повне закриття кордону з Білоруссю, а в уряді заявили про готовність оплатити повернення мігрантів на батьківщину. На українсько-білоруському кордоні зловили 3 нелегалів, а потім у лісі аеророзвідка виявила ще більш як сотню. Мігранти проникли на територію України. За такою легендою відбулися масштабні навчання силовиків на Рівненщині. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі. Поблизу села Висоцьк на фермі були виявлені, помічені 3 невідомих осіб. Щоб перевірити, хто ці люди та чому ховаються на закинутій фермі у прикордонному селі, до місця їдуть поліцейські та прикордонники. У чоловіків документів немає, їх затримують і дізнаються, у лісі ховається ще близько 100 мігрантів. Їх виявила аеророзвідка. Стискаємо кільце! Посеред лісу силовики блокують непроханих гостей. Людей закликають до покори. В оточенні нацгвардійців, поліції та прикордонників усіх нелегалів виводять із лісу в поле. Там уже розгорнули намети оперштабу, ситуаційні та фільтраційні центри. Мігрантів підводять коридором зі спецмашин та спецпризначенців. Тримаємо їх в колі. Ми будемо по декілька чоловік вилучати з круга і доставляти для міграційної служби в палатки для встановлення осіб. Усіх ідентифікують і беруть відбитки пальців. Змерзлих обігрівають гарячим чаєм рятувальники. Згодом правопорушників доставлять до пункту тимчасового перебування іноземців. Руки за спину. А це вже спецпризначенці в сусідньому селі затримують місцевих жителів. Вони допомогли мігрантам перетнути кордон. За таким сценарієм на Рівненщині силовики всіх підрозділів МВС, СБУ та тероборони відпрацювали, як діятимуть у разі навали мігрантів. До вишколу залучили й колег із 3 сусідніх неприкордонних областей. З врахуванням кризи, яку ми бачимо сьогодні на кордоні між Білоруссю та Польщею, криза міграційна, наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, а саме в тому числі Національної поліції, мають готові бути на реагування таке щодо порушень державного кордону. Кордон Рівненщини і Білорусі проходить переважно лісами та болотами. Пробратися крізь які великому гурту людей складно, кажуть прикордонники, та визнають, є й ділянки потенційної загрози. Ми готові до тих викликів, які у нас, можливо, будуть. І запевняю ще раз, що наш прикордонний загін готовий до виконання завдань за призначенням. До ймовірного прориву готують і місцеве населення. У прикордонних селах збільшили кількість патрулів, залучили і громадські формування. А разом із тим силовики запевняють, реальної загрози поки що не бачать. Мігранти далеко, і з Рівненщини їх не видно навіть з висоти пташиного лету. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Коли йдеться про досвід іноземних країн у питанні охорони кордону, то насамперед згадують про Ізраїль. Державу, яка живе в оточенні недружніх країн в стані постійної війни. Тож міцний кордон для них – це гарантія виживання і грошей на нього вони не шкодують. Про ізраїльські рубежі розкаже наш кореспондент із Близького Сходу Антон Готліб. Якщо подивитися на мапу, Ізраїль з усіх боків межує лише з недружніми державами. Відносно спокійними вважають південний і східний кордони з Єгиптом та Йорданією. Набагато гірша ситуація на півночі. Там кордон з Ліваном і Сирією. У Сирії котрий рік поспіль війна. Звідти періодично залітають міни та снаряди. Постріли чути мало не щодня. Ось покинута Кунейтра. Чути стрілянину. З Ліваном історія ще гірша. Там поблизу кордону володіння Хезболи. Кордони обнесені потужним парканом, у який вбудовані сейсмічні датчики. Терористи періодично намагаються прокласти тунелі на ізраїльську територію, та за допомогою спеціального обладнання армія їх виявляє. This morning the IDF launched Operation Northern Shield. Армія розпочала операцію «Північний щит». Її головна мета – знищення тунелів руху Хезболла. Терористи прокладають ходи прямо з житлових будинків із ліванської території з порушенням міжнародних законів та угод. Ізраїльські сили діють лише зі свого боку кордону. Окреме питання – кордон із Газою та Палестиною. Анклав Гази відділений суцільною бетонною стіною заввишки до 5 метрів, углиб вона йде ще на 10-15 метрів. Усе обвішане датчиками руху та контролю сейсмічності. З боку моря теж зведено підводну стіну для захисту від диверсантів, а навколо всієї палестинської автономії те, що прийнято називати західним берегом, загородження завдовжки більш як 700 кілометрів. Кордон з палестинською автономією – це не просто колючий дріт, а так званий розумний паркан, вщент набитий різноманітними датчиками спостереження та руху. Варто лише наблизитись до нього менше як на 3 метри з тієї сторони, і відразу на пункті контролю прозвучить сигнал тривоги. На місце буде направлена патрульна група та буде активовано протокол спроби прориву кордону. Відповідальність між силовиками розподілена так. За кордон з іншими державами та Газою відповідає армія. За кордон із автономією – прикордонна поліція. Її завдання – контроль за пересуванням, боротьба з тероризмом і контрабандою. Для цього вся територія Західного берега вкрита мережею блокпостів і прикордонних переходів. Большое количество и террористических актов произошло именно на этих переходах и в районе Иерусалима, и в районе тех территорий, которые называются Западный берег реки Иордан и Иудея и Самария. Там пытаются, есть попытки и довольно большое количество попыток террористов проникнуть на территорию Израиля. Тільки за останні роки прикордонна поліція запобігла сотням терактів і вилучила буквально гори зброї. В Ізраїлі щодо своїх неспокійних сусідів діє простий принцип: ви не лізете до нас, ми не чіпаємо вас. Тому Єрусалим не втручається в сирійську війну, але на кожен снаряд, який прилітає звідти, відповідає вогнем. Порушення кордону навіть у такий спосіб Ізраїль не допускає. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Концентрація на наших кордонах російських військ та техніки і розширення безпекової допомоги для України. Ці теми стали головними під час візиту нового міністра оборони Олексія Резнікова до Вашингтона. Приймав його американський колега генерал Ллойд Остін. Чим Сполучені Штати можуть допомогти Україні? Підсумки візиту в матеріалі Дмитра Анопченка. Америка занепокоєна. Різні люди на різних рівнях, від перших осіб Пентагону до військових експертів, озвучують зараз один і той самий сигнал. Вони поки що не мають чіткого розуміння, що відбувається, але всіх насторожують останні події. І штучно створена міграційна криза на кордонах ЄС, і скупчення російської техніки на межі з Україною, і розвіддані. Обговорити це все до Вашингтона і прибув новий очільник української Міноборони. Напрямків кілька, розповідає міністр. Перший – Україна просить Штати активніше ділитися розвідданими. Наші безпекові відомства та розвідки працюють в постійному контакті і є налагоджений взаємообмін відповідної інформації. І насамперед детальною картинкою з супутників, яка дозволить спостерігати за прикордонними районами. Паралельно набирає обертів мігрантська криза. За однією з версій, ця мігрантська криза не просто чинник дестабілізації. Вона ще може бути і використана як димова завіса, засіб відволікти увагу, якщо загострення на Донбасі таки станеться. І щоб цього не допустити, спосіб лише один – максимально підвищити ціну такого нападу. Адміністрація Байдена прагне розробити чіткий пакет, він включатиме і нові санкції. Про попереджувальний пакет вже заговорили в Конгресі.
Але тут є одне але. Щоб санкції реально запрацювали, Штатам потрібно діяти спільно з європейцями. Закриті переговори тривають, але єдності поки що немає. І що США наразі може робити самостійно, так це постачати зброю. І під час цього американського візиту Олексій Резніков передав особисто главі Пентагону новий український запит на безпекову допомогу. Ключова ідея стосунків – не брати те, що нам просто готові дати, а отримати те, що нам дійсно потрібно. Нам потрібно захистити повітря, і нам потрібно захистити море. Море і повітря. Це означає, що Україна проситиме додаткові патрульні кораблі і, зараз це новий напрямок, засоби протиповітряної оборони. Швидкісні кораблі класу Марк 6 – це ще сучасніші судна, які дадуть можливість не лише патрулювати акваторію, а й захищати портову інфраструктуру. За даними джерел у дипломатичних колах, перші кораблі класу «Марк» Київ має отримати вже наступного року. 6 таких суден США вже проплатили, ще 2 Україна має намір придбати власним коштом. Ну а щодо неба, українські урядовці уникають коментарів, але в американських владних структурах точаться розмови, що Київ прагне отримати знамениті системи «Петріот» – американські ракетно-зенітні комплекси. Ну, а в американців є зустрічна умова. Прискорення реформ в Україні і боротьба з корупцією. Якщо йдеться про армію, то у військових закупівлях. І це завдання новий міністр оборони, зізнається, пообіцяв взяти під особистий контроль. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Президент Болгарії переобрався на другий термін. Про це свідчать дані екзітполів. За результатами опитувань, чинний глава держави Румен Радзів здобув підтримку майже 66% виборців. Проголосувати на дільниці прийшло менше, ніж половина дорослого населення. Нагадаю, нещодавно Радзів оскандалився через слова про російський Крим. У відповідь міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба виступив із заявою, де наголосив, що така позиція Радзіва шкодить відносинам між країнами. До 5 зросла кількість загиблих унаслідок наїзду автомобіля у НАТО під час параду у США. Понад 40 осіб отримали поранення. Інцидент трапився у місті Вокиша, штат Вісконсин. На відео очевидці видно, як позашляховик на великій швидкості прориває поліцейське оточення і врізається у святкову процесію. Після цього лунають постріли. За словами поліції, саме правоохоронці відкрили вогонь, аби зупинити авто. Водія транспорту заарештували. Мотиви його вчинку та чи пов'язаний він із тероризмом, нині з'ясовують. Автомобіль збив понад 20 осіб, частина з них – діти. У результаті цього інциденту є смертельні випадки. Наразі ми не будемо оприлюднювати інформацію про загиблих. Поки що повідомляємо про трагедію членів родин жертв. Нові правила для жінок оголосили в Афганістані. Відтепер під забороною участь у телевізійних драмах. Не дозволяє Талібан і журналісткам з'являтися в етері, не покривши голови. Показ фільмів, які суперечать принципам шаріату та афганським цінностям, теж під забороною. Серед таких стрічок – комедії та розважальні шоу, які ображають релігію або можуть вважатися образливими. Таліби наполягають, щоб на телебаченні не транслювали фільмів, які пропагують іноземні культурні цінності. У Мексиці на подіум президентського палацу вийшли моделі в автентичному одязі корінних народів. Показати свої витвори до столиці з'їхалися майстри з усієї країни. Захід відбувається під гаслом «Ні плагіату», тобто масовим підробкам, що здешевлюють роботу ремісників. Докладніше розповість Ольга Жудецька. Національне вбрання корінних народів Мексики на подіумі президентського палацу. У світлі софітів виграють яскравими барвами вишивки спільнот Чіапаса та Оахакі. Моделі й майстри пишаються цим одягом, адже секрети його виготовлення передаються з покоління в покоління. Щоб захистити цей спадок та розвивати народні ремесла, у Мексиці запроваджено закон, який зобов'язує промисловців домовлятися з громадами про використання їхніх національних мотивів. Інакше це вважається плагіатом. І модний тиждень влаштували саме для того, щоб привернути увагу до цього питання. Звісно, є протистояння, адже візерунки національних сорочок, відтворені на комп'ютері, виходять як шовкографія. Вочевидь, це економічне питання, адже вони не хочуть, щоб наша робота так дорого коштувала. Найбільша прихильниця ідеї авторських прав на національні мотиви – міністерка культури Мексики. Вона докладає неабияких зусиль, аби ця норма прижилася і на міжнародному рівні. Вибачатися та готувати компенсації корінним спільнотам Мексики вже довелося таким всесвітньо відомим брендам, як Зара та Ізабель Марант.
Наведіть мости, щоб народні творці могли прямо говорити про глибокий зміст своїх витворів зі світом, безпосередньо з дизайнерами. Не через романтизм чи патерналізм, а з повагою та етикою. Плагіат – це не вшанування, пограбування – це не натхнення. Упродовж тижня національної моди в Мехіко ремісники мають нагоду показати розмаїття народного доробку, а промисловці – познайомитися з майстрами та представниками громад. Тут укладають і попередні угоди. Однак, кажуть гравці ринку модної індустрії, подекуди це непростий шлях. Це дуже делікатне питання. Ми аналізуємо, як вийти на майстрів та працювати з ними напряму, аби вони були задоволені результатом, їхнім дизайном, адаптованим до нашої стилістики. Тут ми шукатимемо золоту середину. Такий діалог і є метою Міністерства культури. Там запевняють, законодавча новація не спрямована на те, щоб витрусити зайву копійку з тих, кому до вподоби національні візерунки Мексики. Адже компенсацією для носіїв автентичних мотивів не обов'язково мають бути гроші. Йдеться радше про популяризацію та вшанування народного мистецтва в самій країні та поза її межами. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». В Італії активізувався вулкан на острові Вулкану, що неподалік Сицилії. Влада оголосила про часткову евакуацію населення. Також туристам заборонили наближатися до кратера. Італійський національний інститут геофізики та вулканології зафіксував збільшення важких газів. Такі викиди знижують кількість кисню у повітрі, а це створює труднощі з диханням, і наслідки можуть бути смертельними. Останнє виверження на острові Вулкану було понад 130 років тому. До Ефіопії повернулися скарби, розграбовані британськими військовими 153 роки тому. Серед цінностей – церемоніальна корона, імператорський щит, кубки зі срібним тисненням, рукописний молитвенник, хрести та намиста. Ці експонати зберігалися у Великій Британії, Бельгії та Нідерландах. Доправлення артефактів на батьківщину у Лондоні назвали великою подією. Африканські країни і далі закликають Європу та США повернути коштовності та культурні надбання, вивезені під час колонізації. У Гайвороні, що на Кіровоградщині, відновили туристичні поїздки вузькоколійкою. Це залізнична дорога з колією завшишки 750 міліметрів, тобто вдвічі менше за стандартну. Таких в Україні залишилося лише три, і саме Гайворонську вважають найдовшою в Європі. І хоча їх вже давно перестали активно використовувати, ентузіасти пропонують перетворювати вузькоколійки на цікаві історичні ретро-тури. Приїхати Гайворонською зголосилися майже 100 пасажирів. Як це було? Дивіться далі. Дим, пара і святковий гудок. Раритетний локомотив вирушає в ретро-тур вузькоколійкою в Гайвороні. Прокотитися паровим локомотивом зголосилося майже 100 пасажирів. Маршрут Гайворон-Бершадь-Гайворон усього 50 кілометрів. За вікном потяга – старий міст через річку Південний Буг, осінні пейзажі та унікальна чотиринниткова колія. Локомотив робить кілька зупинок для фотосесії. Пасажири у захваті. Ця вузька колійка, вона унікальна. Така в Європі лише одна. Вона за протяжністю така велика. І по, скажімо так, інфраструктурі, яка оточує цю вузькоколійку, по місцевості чудовій. Вона єдина така, такої дружньої компанії, людей, які закохані в цей потяг, закохані в мандри, закохані в фотографію, закохані в отримання якихось вражень нових. Тобто мені дуже сподобалось. Зберегти унікальну вузькоколійку та зробити її популярною серед туристів – така мета ентузіастів. Відновити її роботу вдалося лише цьогоріч, адже два роки тому перевезення нею припинили. Хочемо популяризувати вузькоколійку, тому що це наша історична спадщина, це історія і краю, і Кіровоградського краю, і Вінницької, і України в цілому. Тобто і це наша технічна спадщина. Зараз головне завдання, щоб її знову не закрили, тому що кажуть, що вона збиткова. На Гайворонській вузькоколійці туристів дивують іще одним раритетом – автовагоном, який реставрували місцеві умільці. Відновили його на базі лімузина ГАЗ-12. Тури вузькоколійкою планують проводити в Гайвороні щосезону. Наступний – у січні. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».